В ефірі з Вашингтона програма Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що уряд виплатить по 25 тисяч канадських доларів родинам громадян країни, які загинули в авіакатастрофі українського літака в Ірані. Він пояснив, ці гроші лише перший крок – термінова допомога родинам. Кошти потрібні на оплату жалобних заходів. А Іран має повністю визнати свою юридичну відповідальність і виплатити компенсації. Як перший крок, уряд надасть громадянам або постійним мешканцям Канади 25 тисяч доларів за кожну жертву на витрати із організації поховання та переїздів. Це унікальна та безпрецедентна ситуація через міжнародні санкції, накладені на Іран, та складнощі, які вони несуть для цих родин. Я чітко хочу заявити, ми очікуємо, що Іран виплатить компенсації цим родинам. Але я зустрічався з ними, і вони не можуть чекати тижнями. Їм потрібна підтримка зараз. Закликати Іран взяти на себе усю відповідальність за збиття літака і виконати зобов'язання перед родинами загиблих – це було однією з причин зустрічі міністра закордонних справ Канади із іранським колегою. Це один із пунктів узгодженої позиції щодо Ірану міністрів п'яти країн, чиї громадяни загинули в авіакатастрофі. На питання про можливу відповідальність американської сторони за ескалацію в регіоні Джастін Трюдо прояснив свою позицію. Іранці несуть повну відповідальність за збиття цивільного літака із 57 канадцями на борту, 176 пасажирами. Ми будемо дуже наполегливо працювати разом із нашими міжнародними партнерами, аби послабити напругу в регіоні з усіх сторін, щоби досягнути деескалації та стабільності в регіоні. Це те, на чому ми зосередимося. Сполучені Штати закликають посилити міжнародний тиск на іранський уряд, зокрема санкціями, щоб режим припинив спонсорувати тероризм і поширювати насильство у регіоні. Спецпредставник Держдепартаменту у справах Ірану Брайан Гук заявив, санкції Сполучених Штатів найжорсткіші в історії. І вони здійснюють надзвичайний вплив на корумпований режим в Ірані. Економіка країни слабка, уряд не може впоратися із кризою, а тепер додався ще й тиск на уряд від іранського народу. Впродовж минулого тижня багато іранців вийшли на вулиці знову на протести проти корумпованого уряду, який їм бреше. Президент Трамп визнав їхню хоробрість. Він опублікував твіти на фарсі на підтримку іранців. Ми закликаємо усі нації приєднатися до нас і піти за нашим прикладом, а саме запровадити санкції проти іранських високопосадовців за порушення прав людини. Держсекретар Майк Помпео заявив, що ніколи не чув про можливе стеження за посолкою США в Україні Марії Іванович. «Ми зробимо усе можливе, аби з'ясувати, чи щось таке відбувалося», – сказав він у радіоінтерв'ю. Нагадаю, про можливе стеження за посолкою Марії Іванович стало відомо із документів, опублікованих Комітетом з розвідки Палати представників Конгресу США. А саме, переписки між фіксером Руді Джуліані в Україні Левом Парнасом і політиком-республіканцем Робертом Гайдом. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков в ексклюзивному коментарі «Голосу Америки» заявив, МВС України не може залишити без уваги та реакції інформацію про можливі факти порушення законодавства нашої держави. Національна поліція України розпочала кримінальні провадження у цій справі. У коментарі МВС йдеться, наша мета – оперативно-слідчим шляхом перевірити, опубліковані переписки та розмови – це бравада та фейк у неформальній бесіді або ж факт порушення українського та міжнародного законодавства, на яке буде реакція правоохоронців. Міністр Аваков запропонував американській стороні доєднатися до розслідування. Сьогодні я спілкувався із кількома представниками дипломатичних кіл Сполучених Штатів Америки. Ми маємо спільну мету – захист прав людини та недопущення порушення законодавства України та норм Віденської конвенції про міжнародні зносини. Вже у понеділок ми плануємо створити зі Службою дипломатичної безпеки при посольстві США в Україні спільну групу для з'ясування усіх обставин та неупередженого розслідування цього інциденту. Україна очікує від Сполучених Штатів Америки на співробітництво у цьому питанні. Президент України Володимир Зеленський не прийняв відставку прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Він також вимагає від правоохоронних органів за два тижні встановити причетних до запису розмов Гончарука під час зустрічі із міністрами і представниками Національного банку.
Тим часом Світовий банк застерігає про можливі наслідки відставки уряду. В інтерв'ю Наталі Леоновій представник України у Раді директорів Світового банку Роман Качур заявив, міжнародні фінансові установи не зможуть продовжувати працювати з Україною за відсутності стабільності в уряді. Він не бачить підстав для оголошення відставки. А Світовий банк каже, кілька місяців роботи нинішнього уряду оцінює схвально. Ми в Світовому банку були дуже здивовані таким поворотом подій, тому що насправді ніяких підстав для подання в відставку урядом на даний момент немає. Звичайно, якщо відставка відбудеться, то це позначиться на співпраці. І Світовий банк, і Міжнародний валютний фонд не зможуть продовжити співпрацю, доки не буде визначений повноважний уряд і всі керівні міністри, які до цього відносяться. Тобто до того часу, поки не буде призначений новий уряд і нові міністри, формально ми не зможемо підписувати угоди чи надавати кредити, допоки це не відбудеться. За останніх півроку відбувся великий прогрес в цілому ряді секторів. Прийняте законодавство, закон про державно-приватне партнерство, який ми вважаємо є значним фактором і можливістю для України залучати інвестиції. Прогрес по ринку землі. Ми очікуємо, що найближчими місяцями все-таки буде завершена процедура обговорень і прийнятий пакет законодавства, детінізація економіки, ну і ще цілий ряд речей, які були частиною наших домовленостей по співпраці. Днями в Україні у відкритий доступ потрапили документи працівників і кандидатів, які подавалися на вакансії в міністерства, нацагентства та інші державні служби. На кар'єрному сайті можна було переглянути паспорти, дипломи, резюме, рекомендації та інші документи аплікантів. Безпеці особистої інформації присвятили чимало уваги на найбільшій у світі виставці споживчої електроніки CES, яка нещодавно пройшла у Лас-Вегасі. Марія Прус розкаже більше. Any of this stuff gets to the brain. Девід Ігелман – професор нейробіології Стенфордського університету. На виставці у Лас-Вегасі він представляє розумний годинник, який допомагає людям із вадами слуху чути через шкіру. Мені стало цікаво, як ми можемо передавати інформацію в мозок незвичними каналами. На розробку годинника пішли роки, і він каже, що винахід добре захищений. Усі наші основні розробки запатентовані, тож ми не дуже переживаємо за крадіжку. З іншого боку, тут присутні 170 тисяч розумних людей, тож треба уважно стежити. Часом стається так, що частина продукту губиться або хтось помічає, повертаючись вже до фабрики, що до їхньої системи під'єднано чужу програму. Тож це питання пильності. За даними ФБР та Офісу прокурора США, щороку фіксують тисячі випадків викрадення інформації. Торік у Північній Кароліні чоловік визнав, що вкрав комерційну інформацію від одного авіавиробника, щоб продати її конкуренту. Програміста на виробництві локомотивів у Чикаго звинуватили у викраденні інформації та продажу її до Китаю. Інший китайський громадянин, який працював у Каліфорнії, отримав понад 2 роки за ґратами за викрадення даних медичних приладів і продажу в Китай. ФБР пояснюють, красти інформацію може будь-хто. Це може бути кримінальна організація, іноземна розвідка чи конкуренти. Виставка електроніки CES, де представлені понад 4 тисячі компаній зі 160 країн світу, один із майданчиків, де існує така небезпека. Тож варто не втрачати пильність. Перед тим, як вирушити на таку конференцію, переконайтесь, що все ваше обладнання приїде вчасно, що його відвантажать. Стежте за тим, хто встановлює ваше обладнання, хто має доступ до продукту, чи вони можуть встановити туди зловмисне програмне забезпечення. Технології продовжують проникати в усі аспекти нашого життя, тож проблема крадіжки даних та інтелектуальної власності стає дедалі більшою проблемою, що може коштувати компаніям мільярди доларів. Марія Прус, Голос Америки. Мобільний додаток «Голос Америки» українською мовою призупиняє роботу. Читайте та дивіться нас з допомогою оновленої версії сайту для мобільних пристроїв. Головні події та прямі включення на сторінці Частайм у Фейсбук, «Голос Америки» в Інстаграмі чи «Голос Америки» українською на Ютуб. Підписуйтесь і завжди будьте в курсі подій. Залишайтеся з «Голосом Америки» українською.
І на сам кінець трохи історії. В одному з найхолодніших американських штатів у Північній Дакоті вперше з'явилися українці майже півтора століття тому. 1896 року до Північної Дакоти потягами із Пенсильванії прибуло кілька родин родом із Галичини. Тут, на холодній півночі США, вони сподівалися безкоштовно отримати землю і створити нове життя. Кореспонденти «Голоса Америки» Ярина Матвійчук та Костянтин Голубчик відвідали правнуків перших українських іммігрантів у Північній Дакоті. Кам'яний грот з фігурою Ісуса Христа на старому цвинтарі святого Йосафата. Данина першим українським емігрантам у Північній Дакоті. Мій батько збудував цей грот в пам'ять про українців, які приїхали сюди без нічого, пережили страждання у пошуках землі. Північна Дакота із вкрай несприятливими для життя умовами мало чим приваблювала поселенців. Тож американський уряд у 1862 році видав закон, який передбачав виділення безкоштовних земель для охочих сюди переїхати, так званий Homestead Act. Уряд видавав родині 65 гектарів землі. Впродовж 5 років люди мали прожити на цій землі, створити сім'ю, посадити дерево, завести корову, почати займатися землеробством, посіяти пшеницю. Тоді, через 5 років, ти отримував право власності на цю землю. Дон досі живе на земельній ділянці, яку отримали його предки понад 100 років тому. Ця місцевість називається американський Badlands, що перекладається як погані землі. Тут неймовірної краси краєвиди і неродюча земля. Від нас до найближчого продовольчого магазину 80 кілометрів. Але ми навчилися закуповувати продукти наперед. Я б ні за що не проміняла місце, де ми живемо. Тут тихо і спокійно. Коли дідусь сюди переселився у 1916 році, тут був лише колодязь. Вони руками викопали криницю. З часом вони збудували хату, хлів, завели корову. Сьогодні у господарстві басарабів 300 корів і 9 коней. Основний їхній прибуток – продаж телят. Телята народжуються весною. Ми доглядаємо за ними кілька місяців. Восени відлучаємо від корови і продаємо. Здебільшого продаємо самців. Самиці лишаються. Вони народжують телят і замінюють старих корів, яких ми згодом також продаємо. Нещодавно на їхній ділянці знайшли поклади нафти. Сім'я орендує родовище нафтовій компанії і отримує з цього додатковий прибуток. Дон і Керол – третє покоління українців, народжених в Америці. Розмовну українську мову вони чують здебільшого лише у церкві. Очі наші дійсно на небесі, да святіть ім'я Твоє. Завдяки церкві і підтримують українські традиції. Ми повинні мати на різдвяному столі голубці, рибу, грибну підливу, три види вареників – з капустою, з картоплею і з чорносливом, оселедець, пиріг з маком. Я намагаюся завжди мати 12 страв на столі, як 12 апостолів. Обов'язково солома на столі, тому що Ісус народився в яслах, на соломі. Голова сім'ї молиться перед вечерею. Ці традиції понад 100 років тому привезли у Північну Дакоту українці, які шукали кращого життя і не побоялись оселитися в одному з найхолодніших штатів. Батько Дона, Рой Басараба, переконаний, їхні предки недаремно пройшли через важкі випробування. Їм було так тяжко. Вони багато чим пожертвували, щоб життя їхніх дітей було кращим. І тепер воно справді краще. Він згадує, як життя українських іммігрантів з року в рік покращувалось. Відтак у громаді стало популярним побажання, яке пан Басараба передає в Україну. І посилаю привіт вам всім на Україні. Дай Боже здоров'я, і аби було краще, як у торік, коли сказали. Із Північної Дакоти Ярина Матвійчук і Костянтин Голубчик. Голос Америки. Більше історій про життя українців в Америці дивіться вже завтра у нашому тижневику «Вікно в Америку». На цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивилися час «Тайм». Вмикайте нас уже в неділю. На все добре. Па-па!